Después del almuerzo, vamos a ir directamente a Tatarif. Allí nos está esperando la señora Natalia. Оглянути її сільську садибу. Que les va a mostrar su casa, su finca, su economía. Подивитися, з чого вона починала, як вона цей бізнес започаткувала. Pueden ver la historia del desarrollo del negocio de esta señora, cómo ha empezado y hasta cuándo llegó. Ознайомитися з туристичним центром, невеличким. Verán este centro turístico, que no es muy grande. Де можна буде придбати безкоштовно якісь матеріали, карти, фотографії. І allí pueden coger algunos materiales de información, mapas, fotografías, tarjetas. І закінчуєте ви вашу карпатську подорож. Y terminamos nuestro viaje por los Cárpatos. Центральною частиною сувенірним ринком. Por la parte central de Яремча, так? І mercado de artesanía. А тепер я вас дуже прошу виходити. Bueno, ahora podemos bajar. Eu acho que é isso.
квартиру. Companheiro Alfa aqui, ó. Outra companheira. Pega comigo. Que é? Mata os velhos aqui, meu. A menina vai cair agora. Deixa que cai. Vai ser uma foto. Bom dia. Gruba. Я кажу, що раді бачити вас. Треба фото на Золотіві. Я думаю, що перебування сьогодні на території Золотівського району вас переведе в історичні події, ті, які відбувалися 120 років тому, коли ваші предки, батьки, дідусі покинули нашу територію. Ми раді вітати вас тут, нас на Золочівщині. Гарно хочемо, щоб ви гарно тут відпочили сьогодні. І ті заходи, які ми спланували, щоб вони принесли вам задоволення. Всього найкращого. Гарно відпочивати вам. Cadê o homem do pinhão aí? Não sei, é o pinhão que vai plantar? Pane Vitória, vai desmanchar aqui. Pessoal, vem aqui, vamos organizar aqui. Tem 10 lugares. Vai ter lopatka. Cadê a Mirna? É só duas? Não, são 10. Pessoal de maleta. Deixa eu plantar uma. Pessoal de maleta. Mirna! Tem que gritar lá. O prefeito trabalhava. Sempre trabalhei. Agora? Segura ali, Júlio. Júlia, dá licença. Dá licença que senão nós não tiramos foto. É o mais importante. Boris, olha aqui, ó. Os quatro Boris. Tá pego. Torce. Que é momento histórico, gente. São 10. Estamos plantando uma árvore que A filha fraca não faz isso. A filha fraca não faz isso. Não, não pode.
filha. Ela falou isso. O que é da carniça? Não quer aparecer? Agora que vai aparecer, você organiza, cara. Vai na frente. É, você pode criticar. Você corre. É do nosso. Desejamos vam dobra, достатку, сонця, миру e тепла. Я з великою приємністю запрошую на цю сцену голову Золочівської районної державної адміністрації пана Ярослава Окрепкого. Я з великою приємністю запрошую на цю сцену голову Золочівської районної ради пана Володимира Недзельського. Я з великою приємністю разом з усіма вами запрошую на сцену голову українсько-бразильської центральної репрезентації пана Віторіо Сиротюка. Вітаємо на цій сцені почесного консула Бразильської республіки у Львові пана Петра Малека. Вітаємо з великою приємністю у цій залі почесного консула України в Паранагуа пана Маріана Чайковського. Вітаємо з великою приємністю на цій сцені представника Міністерства закордонних справ України в Західному регіоні пана В'ячеслава Войнаровського. Запрошуємо до виступу голову Золочівської районної державної адміністрації Ярослава Окрепкого. Шановні українці, гарно провести цей час в Золочеві. Нові знайомства. Все це для вас нехай насправді атмосферу свята сповнює. Думаю, що ця зустріч наша, це є перший великий крок до співпраці між нашими землями українською і бразильською. Слава Україні! Всього найкращого! В залі вітаємо на українській щедрій і багатій землі. Ми вітаємо вас щирою рідною піснею. Вітаємо вас щирим народним українським запальним танцем. Зустрічайте на сцені народний танцювальний колектив «Первоцвіт» Золочівського районного народного дому. Керівник Юрій Сидорович. У їх виконанні для вас усіх український народний танець «Гопак» для вас! Thank you.
Thank you.
Байде та Сенсус. Вона продала подарок там тим дівчатам, що цінують подарок. Вона вибранса. Сама вибранса. Подарок. Добре, красиво. Байде!
Primeiro que vem aqui, você comigo. Um alto, né? Pessoa alta. Aí o teu companheiro alto aqui, ó. Mata os velhos aqui, meu. A menina vai cair agora. Deixa que cair. Vai ser uma foto do dia. Gruba. Я думаю, що перебування сьогодні на території Золотівського району вас переведе в історичні події, ті, які відбувалися 120 років тому, коли ваші предки, батьки, дідусі покинули нашу територію. Ми раді вітати вас тут, нас на Золочівщині. Гарно хочемо, щоб ви гарно тут відпочили сьогодні. І ті заходи, які ми спланували, щоб вони принесли вам задоволення. Всього найкращого. Гарно відпочивати вам. Cadê o homem do pinhão aí? Não sei, é o pinhão que vai plantar? Pane Vitória, eu vou manchar aqui. Pessoal, vem aqui, vamos organizar aqui. Tem 10 lugares. Vai ter lupato. Costuma ver se é o... Cadê a Mirna? É só duas? Não, são 10. Pessoal de Malé também. Tá? Deixa eu plantar uma. Pessoal de Malé. Mirna! Tem que gritar lá. O prefeito trabalhava. Eu sempre trabalhei. Agora... Segura ali, Júlio. Vamos lá, Marginal. Julia, dá licença. Dá licença que senão nós não te levamos. É o mais importante. Boris, olha aqui, ó. Pro Vitor. Boris. Tá pegando. Que é momento histórico, gente. A filha fraca não faz isso. A filha fraca não faz isso. Não, hoje é que filha. Ela falou isso. O que é da Calypso? Não quer aparecer? Agora que vai aparecer? Você organiza, cara? Vai na frente. É, você pode criticar. Você corre. É do nosso. Зичимо вам добра, достатку, сонця, миру і тепла. Я з великою приємністю запрошую на цю сцену голову Золочівської районної державної адміністрації пана Ярослава Окрепкого. Я з великою приємністю запрошую на цю сцену голову Золочівської районної ради пана Володимира Недзельського. Я з великою приємністю разом з усіма вами запрошую на сцену голову українсько-бразильської центральної репрезентації пана Віторіо Сиротюка.
вітаємо на цій сцені почесного консула Бразильської Республіки у Львові пана Петра Малека. Вітаємо з великою приємністю у цій залі почесного консула України в Паранагуа пана Маріана Чайковського. Вітаємо з великою приємністю на цій сцені представника Міністерства закордонних справ України в Західному регіоні пана В'ячеслава Войнаровського. Запрошуємо до виступу голову Золочівської районної державної адміністрації Ярослава Окрепкого. Шановні українці, гарно провести цей час в Золочеві. Нові знайомства. Все це для вас така насправді атмосферу свята сповнює. Думаю, що ця зустріч наша це є перший великий крок до співпраці між нашими землями українською і бразильською. Слава Україні! Всього найкращого! В залі вітаємо на українській щедрій і багатій землі. Ми вітаємо вас щирою рідною піснею. Вітаємо вас щирим народним українським запальним танцем. Зустрічайте на сцені народний танцювальний колектив «Первоцвіт» Золочівського районного народного дому. Керівник Юрій Сидорович. У їх виконанні для вас усіх український народний танець «Гопа» для вас! Thank you.
полюбий, витинанка для вас. Thank you.
спісні танцюють байде танцанці. Вона продавав подарок там тим дівчатам, що танцюють подарок. Що вона вибранця. Що мала вибранця подарок. Добре, красиво, що
Мені вже тошні потихніці ріжі, і я ж маточок сала хочу. І я хочу дівчатка сало, щоб його на хліб намазав, щоб воно хрустяло, щоб воно трещало, і поволо їсти кого. Салом жити хочем, салом жити треба, сало поналуки заміняє пас. Сало це що надо, краще шоколада, я ж маточка сала. Thank you.
é normal, não sabe? Будемо організувати.
Você tá por cima do dedo, tá? Tá. Não. É, não. Não. Pessoal, nós vamos fazer a foto oficial agora de todo mundo junto. O Guto e a Andréia vão nos orientar aqui a posição, ok? Vamos juntar para fazer a foto. Вітаю вас, шановні брати і сестри, дорогі українці. І перш ніж розпочати наш концерт, я запрошую сюди на цю сцену для вітального слова радника голови Львівської обласної державної адміністрації Ігоря Зіновійовича Держка. Дорогі українці, шановні гості, шановне керівництво делегації, вельмишановний пане Віторіо Сирочук. Сьогодні у Львові велике свято. Ми приймаємо своїх побратимів з далекої прекрасної Бразилії в рамках проєкту 120-ї річниці перших українських поселень, першої української еміграції в Південній Америці, в прекрасній бразильській державі. Українці багаті діаспори. Ми маємо велику мережу українських громадських організацій на всіх континентах планети. Але дуже цінуємо вас, які в південній півкулі зуміли зберегти дух українства, стали будителями нашої національної ідеї, продовжили вірну стезю нашої української церкви. Ми дякуємо вам за те, що ви зуміли зберегти ідентичність, що в найскладніші політичні часи, власне, ви з далекого закордону ініціювали дух відродження української держави. І ми щиро вам за це вдячні. Сьогодні, вітаючи вас в княжому місті Лева, в духовній столиці України, місті Львові, я хочу від імені Львівської обласної державної адміністрації, нашого голови Михайла Цимбалюка, привітати вас з приїздом. Зичити вам добрі очі.
Чувак, Боа, excelente.
Олександр Божий. Thank you.
За речі не буде. Шановні друзі, до привітання, які висловив Михайло Васильович Ванівський, приєднується і Олександр Божик, приєднюється і Оксана Муха, приєднюємося Богдан Качишин. Всі ми, всі, хто в залі, ми дякуємо вам за те, що ви бережете це серце України в далекій, прекрасній, чарівній Бразилії. І дай Боже, ми вітаємо всіх з 20-ю річницею незалежності нашої держави. І, звичайно, всім нам і нашій великій, прекрасній, чарівній Україні много і благає літ.
чуємо вас на Україні. Ми радо поїдемо до вас в гості в Бразилію. Ми бачимо, що Україна є Україна, буде слава Україні! Счастье.
São os mudos conversando, ó. Mudos. Se comunicando. Uma rapidez incrível. Thank you.
Які я думаю, що приїду до вас буквально через два місяці, ви їх бачите в Бразилії. Насправді, я кажу вам такі маленькі таємниці, маленькі секрети. Бо сьогодні для вас тут, на високому замку нашого князя Данила Галицького, для вас будуть співати хлопці з міста Лева. Давно заслужені і народні артисти України, львівські музики, під ваші шалені оплески! Я думаю, що ваші оплески не мають стихати, якщо ви не чути. Чи ви всі мене розумієте? Олвіка! І власне, але ви обіцяєте.
і хороші гості за столом. Гості з нашої далекої і близької Бразилії. Дорогі друзі, зараз ще раз вітаю вас з Днем Незалежності України. 20 років, ми такі ще молоді. А львівські музики 23 роки на професійній сцені. І цю пісню ми присвячуємо нашій державі, яку ми любимо разом з вами, яку ми зробимо великою європейською державою. З Днем Незалежності, з великим святом, яке привело вас сюди, на Високий замок. Познайомити перший голос, на жаль, він сьогодні його втратив, але він той, який задає тон, музичний керівник Володимир Ковальчук. Він надає вражу, що дуже багато співає. Щоб ми не думали, що він не співає, він трошки закрив. Але скрипка Богдан Журдуля. Гітара, губна гармоніка, клавіші Тарас Тимошенко. Дорогі друзі, і мистецький керівник гурту протягом 23 років. Найбільший інструмент колективу Іван Мазур. А цю пісню ви знаєте всі, і я зараз попрошу хлопців, лише скажу два слова. Пригадайте 120 років тому. Ваші прадіди приїхали на кораблях до Бразилії. А знаєте, яку пісню вони співали? Коли їх провожали, співали таку пісню, яку зараз виконують львівські музики, і ви її знаєте. Співаємо разом з львівськими музиками. Музика.
Але перед тим, як заспівати, ми зробимо такий сюрприз. Ми поділимо вас на дві частинки. Ліва сторона і права сторона. You understand me? Я трошки говорю по-англійськи. Ми зробимо таке невеличке змагання. Хто голосніше буде співати, той і переможе. Зрозуміло? Слова дуже прості. Ми будемо заспівувати, а ви приспівуєте. Слова дуже прості. Ліва сторона. Будьмо важливі. Ліва сторона співає з нами такі слова. Фіть-фіть-фіть, тьох-тьох-тьох. Зрозуміли? А права сторона співає. Ай-яй-яй, о-о-о. Зрозуміли? Так, робимо репетицію. Пробу робимо. Пробуємо. Всі готові? Ліва сторона, співаємо. Фіть-фіть-фіть, тьох-тьох-тьох. Ендути. Три, чотири. Окей. А права сторона співає. Ай-яй-яй, о-о-о. Готові? Три, чотири. Ай-яй-яй, о-о-о. Прекрасно. Хто голосніше буде співати, ті і переможуть. Добре? Добре. Ми заспіваємо, ви приспівуєте. Всі разом. Експеримент, заспіваємо ще один куплет, але поміняємося місцями. Ви співаєте фіть-фіть-фіть, а ви співаєте ай-яй-яй. Добре? Робимо такий експеримент. Перший куплет. Один куплет співаємо. Yeah.
Я думаю, що тепер перемогла друга.